Паспорт, ідентифікаційний код та лампи розжарювання – не більше 5 хвилин. Ось що потрібно взяти з собою на пошту, аби отримати там LED-лампи. Хто не може оформити обмін у Дії, приходять на пошту. 5 штучок я принесла, 5. Вот они, сложила в коробочку и принесла. Пані Валентина вже знає з новин. Кошти на цю програму виділили в Європі, аби ми всі разом економили електроенергію. Там же закупили лампочки. Зараз обмінюють на менш економні, старі. Хоча все одно в черзі регулярно виникають питання. Вам потрібні великі? А я не розумію в цьому. Дивіться, зараз я вам все розповім. Великі лампочки, соколь, оце великі. Ви отаким дома користуєтесь, отакі лампочки вкручуєте, да? Значить, вам потрібно з великим соколем. Я вам даю 5 лампочок з великим соколем. Працівники поштового відділення не втомлюються пояснювати, обмін можна зробити лише один раз. На нові лампочки – 1 місяць гарантії. Якщо за цей час вона вийде з ладу, на пошті її замінять. Головне – заощаджувати електроенергію, аби зменшити її дефіцит в енергосистемі країни. Кухня, ванна, туалет, прихожа. 5 паличок, я посчитала, є, є, і я туди все це опять на місце поставлю. І буду пользуватися. З 30 січня в нашій області такий обмін робили лише у Дніпрі та Кривому Розі. І вже встигли видати більше 200 тисяч LED-лампочок. Їх тут кілька видів на вибір. Розрізняють за розміром цоколю, температурою світла та споживанням. Які користувалися найбільшим попитом, вже й закінчилися. На днях чекають нову партію лампочок. Так, це цоколь є 14, маленький цоколь. 40 ватт, тепле, світло, тепле. І великий цоколь, є 27, теж, на жаль, залишилось тільки 40 ватт, і теж тепле світло, ось великий цоколь. З 9 лютого стартував новий етап програми. Тепер обміняти лампочки можна в усіх відділеннях «Укрпошти», крім сільських. Сьогоднішнього числа можна обміняти у всіх СМТ та містах. А саме там Нікополь, Павлоград, Кам'янське і всі СМТ, крім сіл. До сільських відділень програма обміну має дійти до кінця лютого. Загалом в нашій області планують видати 4,5 мільйона нових лампочок, а старі відправляють на утилізацію. Ірина Кузьміна, Сергій Філіпов, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.